Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання двосторонніх документів. Підписується спільна заява щодо результатів українсько-польських міжурядових консультацій. З української сторони документ підписує Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. З польської сторони документ підписує Матеуш Моравецький, голова Ради міністрів Республіки Польща. Підписується меморандум про взаємопорозуміння між Міністерством економіки України та Міністерством економічного розвитку і технологій Республіки Польща щодо розробки інструментів сприяння торгівлі. З української сторони документ підписує Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки України. З польської сторони документ підписує Вальдемар Буда, міністр розвитку та технологій Республіки Польща. Шановні пані та панове, підписується меморандум між Міністерством культури та інформаційної політики України та Міністерством культури та національної спадщини Республіки Польща про співпрацю в галузі національної пам'яті. З української сторони документ підписує Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. З польської сторони документ підписує Пьотр Глінський, заступник голови Ради міністрів Республіки Польща, міністр культури та національної спадщини. Підписується меморандум про взаєморозуміння в галузі захисту довкілля між Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України та Міністерством клімату та довкілля Республіки Польща. З української сторони документ підписує Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. З польської сторони документ підписує Анна Москва, міністр клімату та довкілля Республіки Польща. Підписується меморандум про наміри співробітництва в сфері енергетики між Міністерством енергетики України і Міністерством клімату та довкілля Республіки Польща. З української сторони документ підписує Герман Галущенко, міністр енергетики України. З польської сторони документ підписує Анна Москва, міністр клімату та довкілля Республіки Польща. Підписується спільна декларація міністрів внутрішніх справ України та Республіки Польща. З української сторони документ підписує Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. З польської сторони документ підписує Маріуш Камінський, міністр внутрішніх справ та адміністрації Республіки Польща. Підписується спільна декларація Міністерства розвитку громад та територій України та Міністерства фондів та регіональної політики Республіки Польща. З української сторони документ підписує Олексій Чернишов, міністр розвитку громад та територій України. З польської сторони документ підписує Грзегорз Пуда, міністр фондів та регіональної політики Республіки Польща. Підписується меморандум про створення спільної українсько-польської постійно діючої комісії по налагодженню кооперації між польськими та українськими суб'єктами господарювання. З української сторони документ підписує Павло Рябікін, міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. З польської сторони документ підписує Яцек Сасін, заступник голови Ради міністрів Республіки Польща, міністр державних активів, та Міхал Дворчик, міністр-член Ради міністрів Республіки Польща, шеф канцелярії голови Ради міністрів.